Слава нації, пані та панове! Тішуся, що ми знову з вами на зв'язку. Даруйте, трошки було перерви. І, звісно, починаємо із найважливішого. Сьогодні Львів відправляв в останню путь зв'язкову генерала Шухевича Дар'ю Гусяк. Цю Дар'ю Гусяк, записка якої відіграла фатальну роль у житті Романа Шухевича. Дар'я Гусяк відбула своїх 25 років і задемонструвала колосальне протистояння тодішній совєтській системі і пасіонарний український героїзм. Весь біль її відходу у вічність посилений ще й тим, що львівська влада не спромоглася поховати Дар'ю Гусяк на полі почесних поховань Личаківського цвинтару. А поховано Дар'ю Гусяк у родинному гробівці Шухевичів. Ось така страшна невідповідність у час московсько-української війни, неусвідомлення того, що відходить епоха героїв УПА у безсмертя і наступила епоха Героїв Збройних Сил України. Але, як бачимо, Львівська міська влада не здатна осягнути героїзму Української повстанської армії. Не здатна була осягнути, коли вони були живі, і навіть не здатна пошанувати, коли вони вже відходять. Це перше. Друге. Вічна пам'ять всім, які відійшли за цей час – і я не встигла публічно про це оголосити. І, звісно, дуже ще одна тяжка звістка для нашої свободівської родини. А саме загинув герой батальйону «Свободи» Юрій Гібалюк. Вічна пам'ять нашим героям, героям Української повстанської армії, героїною якої була Дар'я Гусяк, і сучасним українським героям. Це перший блок мого звернення до вас. Друге, шановне панство. Друге – це, власне, те, у чому живе Україна в найбільшому напруженні щонайменше другу половину минулого тижня і початок того. Тобто ядерний тероризм з боку Московії. Я не є фахівцем у тих питаннях, тому не аналізуватиму того, що робить основний злочинець світу – якого не може вгамувати цілий світ, крім Збройних сил України, звісно. Але я вам щиро рекомендую професійну розмову про те, що насправді відбувається на Запорізькій атомній електростанції і як світ має поводитися із основним терористом Московією. Що це означає? Це означає, що Інститут недержавних стратегічних студій, які очолює мій побратим, воїн Юрій Сиротюк, пропонує вам 18 серпня о 19 годині долучитися до дискусії на тему ядерної небезпеки для України, яка сконцентрована зараз на Запорізькій атомній електростанції. Ви зможете долучитися до цієї дискусії і послухати професійних людей. А третя тема, яка і є фундаментальною темою нашої сьогоднішньої розмови, пов'язана із гуманітарною політикою і, як ви вже, напевно, здогадалися, з мовною проблематикою. Але того разу ми з вами будемо говорити не про поширення в Україні мови окупанта, а що більше поширюється в Україні московської мови, то твердіші тут позиції Путіна, тому що російська мова в Україні, чи насправді московська мова в Україні, це насправді перемога Путіна над українцями. Таких українців ми не можемо вважати українцями. Таких українців, звісно, що слід ідентифікувати як яничарів. Це я висловилася про них дуже делікатно. Я
Яничари, відступники, манкурти. З Московщини населення. Це надто ніжно казати про них так, бо вони мали 30 років для того, щоб опанувати мову своїх дідів і прадідів. А вони зрадили мову своїх дідів і прадідів. Наразі ми будемо говорити з вами про інші мовні загрози, які йдуть від нашого одіозного Міністерства культури і інформаційної політики. На нашій світлині ви можете побачити трьох чоловіків, що зовні, що внутрішньо, які в кожної нормальної пані викликають лише співчуття. Бо коли подивишся на таких істот чоловічого роду, то ти розумієш, що захистити можеш себе лише сама. Отже, на цій світлині ви бачите міністра культури Ткаченка, ви бачите Бужанського і ви бачите Потураєва. Якщо б міністр культури Ткаченко мав елементарну українську гідність, він не дозволив би, аби поряд з ним стояв українофоб Бужанський. Той Бужанський, який був автором законопроєктів про викладання московською мовою в школах, про викладання московської мови і, звісно, що московської літератури, про навіть московську мову у Верховній Раді. Поряд із, крім того, цей Бужанський є автором закону про антисемітизм, про покарання в Україні за антисемітизм. Поряд, ви бачите, Потураєва, вкрай одіозна і недалека особа, яка максимально просувала російськомовний продукт на московський ринок. Цікаві три богатирі на цій світлині. Очевидно, у тих трьох богатирів з-під ніг українське суспільство, яке щоразу активніше починає усвідомлювати, якого воно роду племене, так от українське суспільство вибиває з-під їхніх ніг російськомовний ґрунт. Бо, як ми вже знаємо, у Києві ухвалено рішення, що весь навчальний процес у школах переходить винятково на українську мову. Таке саме рішення ухвалено на нашій святій, південній і нескореній Миколаївщині. Таке рішення ухвалено на Львівщині. Таке рішення ухвалене на Житомирщині. І я впевнена, що такий парад рішень буде неспинний. Так от, ці три богатирі зрозуміли, що шенгенева шкіра московського язика звужується під їхніми ногами. І їм треба шукати якесь нове підґрунтя, яке б аж ніяк не допускало до широкомасштабного, повносилого, життєствердного, наступального, незаперечного, незамінного розвитку української мови. І вони вигадали. Що ж зробити тепер у тих умовах, коли московська мова стає основним символом ворога, коли від московської мови масово відмовляються українці, зостаються лише, ну, це вже просто зостається хіба що біологічне сміття з тим язиком. І ось втілення тих трьох вигадує нам спосіб призупинити неспинний розвиток української мови. І через що вони це вигадують? Вони вигадують це через законопроєкт про особливий статус, як ви думаєте, якої мови? Англійської. Взагалі, поняттям «особливий статус» у нас полюбляють користуватися. Колись поняття «особливого статусу» Луганської та Донецької областей нам всучив, інакше не скажу, у парламент такий собі президент, слуга Путіна і кум Медведчука Порошенко. Пам'ятаєте? Закон про особливий статус тимчасово окупованих територій. Порошенко так захопився поняттям особливого статусу, що навіть вирішив завести це в Конституцію. Бо цього хотів його друг Путін, якому він казав «жму руку, обнімаю». Ми пам'ятаємо цю розмову колаборанта Порошенка із Путіном. Так от, ось ці три
богатирі в лапках, які ви можете спостерігати зі своєї світлини чи спостерігали, вигадали особливий статус для англійської мови, без сумніву з однією єдиною метою, щоб обмежити статус української мови. Замість того, щоб зараз максимально зосереджуватися на тому, аби ми з допомогою своєї мови, саме української, максимально проникали у світ, на українську мову у міжнародній царині намагаються поставити блок. Отже, що ж вони кажуть? Якийсь чоловічок на прізвище Карандєєв, думаю, що щирий українець, правда? Ну, щось таке щире, як, наприклад, Бужанський. Якийсь чоловічок, що є першим заступником міністра культури, Карандєєв, запропонував цікаву новацію. Тобто не запропонував, а оприлюднив законопроєкт про встановлення особливого статусу англійської мови в Україні як мови міжнародного спілкування. Мотивація така – активізація процесів, інтеграція українців – європейську спільноту. Я Карандєєву хочу нагадати, що в європейській спільноті кожна європейська нація, пане Карандєєв, Ткаченко, Бужанський і Потураєв, передусім дбає про розвиток своєї мови. Чи може, на вашу думку, Шольц не дбає про розвиток німецької мови? Чи Шольц відступає перед силою англійської мови? Чи може пан Макрон не дбає про розвиток французької мови, а переймається про інтегрування французької нації у світ з допомогою англійської мови? Чи може очільник уряду донедавна пан Драгі, італієць, перейнятий просуванням італійських цінностей з допомогою англійської мови у світ? Те саме я можу сказати і про еспанців. Маю досвід спілкування англійською мовою в Еспанії дуже безуспішний. Бо коли я попросила у ресторані у Вельві англійською мовою страву, то на мене вирячилися як на божевільну і сказали щось еспанською мовою. Потім я це переклала собі і зрозуміла, що вони «sorry, I don't understand». Вони не зрозуміли мене. І це курортне місто Вельва в Іспанії. То що властиво хочуть просувати отих 3-4 чи скільки від Міністерства антиукраїнської культури? Якщо ми хочемо інтегруватися в європейську спільноту, то ми в цю європейську спільноту маємо нести передусім свої національні цінності, щоб ця європейська спільнота, Боже борони, не перетворилася у другий Совєтський Союз. Це зовсім не означає, що ми не маємо знати англійської мови, німецької, французької, еспанської, італійської, португальської, чеської і польської. Це означає, що ми маємо нарешті визначитися з національним пріоритетом, якщо ми є нацією, а не населенням на певній території, зараз частково і окупованій, передусім через те, що не демонстрували знання своєї мови. Чи потребує в українському законодавстві якийсь особливий припис англійська мова? Ні, не потребує. Хоча би тому, що англійська мова в Україні уже давним-давно захищена, розвивається і навіть утверджена. І я сумніваюся, що чиновники від культури чи проти української культури цього не знають. На мою думку, вони ставлять перед собою іншу мету – приглушити дух відродження української мови. Приглушити або заглушити взагалі дух українського націоналізму, стрижнем якого є не англійська мова і не яка жодна інша, а саме українська.
Тому вони вдаються до законодавчого регулювання в українському полі законодавчого регулювання англійської мови. Отже, поділюся з вами інформацією, що ми насправді маємо з англійською мовою в Україні. А це означатиме, що вона не потребуватиме жодного законодавчого регулювання. Отже, перше. Був у нас такий міністр освіти Квіт у часи путінського друга Порошенка. Цей міністр Квіт, коли став міністром освіти після Майдану, він відразу ж скасував обов'язковість історії України і української мови. Це була постанова його чи наказ від 25 листопада 2014 року. Тобто він скасував обов'язковість історії України і української мови у вишах, але він відразу ж подбав про яку мову? Про англійську. Яким способом? Способом таким, що якщо я, до прикладу, хочу отримати звання професора, то я маю обов'язково скласти іспит з англійської мови B2. Якщо я не маю цього іспиту з англійської мови B2, я не отримую звання професора або звання доцента, а це означатиме, що моя зарплата буде менша, ніж у тих людей, які матимуть сертифікат про B2 з англійської мови. Молодець, Сережа! Ви уявляєте, що щось подібне існує у Франції? Наприклад, професор Сорбоне отримуватиме меншу зарплату через те, що він не знає англійської мови. Або, наприклад, професор в Мюнхенського якогось університету отримує меншу зарплату через те, що у нього нема сертифіката B2. Я думаю, що у цього професора з Сорбонни і професора з Мюнхена є просто внутрішнє бажання, як і в мене, до речі, знати англійську мову. Чи знати, до прикладу, польську мову. Чи знати італійську. Але і уряд Франції, і уряд Німеччини має настільки високу гідність, що він платить своїм професорам не за те, що вони знають чужу мову, а за те, що вони дарують освіту своїм студентам своєю рідною мовою. У цьому полягає концепційна відмінність між Україною, якій не вистачає національної гідності, і Німеччиною та Францією, хоч скільки претензій ми до тих країн висловлюємо. Але ні Німеччина, ні Франція ніколи не поступляться пріоритетами своїх мов перед будь-якими іншими мовами, бо вони впевнені, що вони стають сильними посередництвом саме своїх мов, а не чужої, навіть якщо ця чужа є мовою міжнародного спілкування, як це ратують наші законотворці. Знаходяться мудрі люди після такої інновації Квіта і подають до нього, на нього до суду. І виграють суд. Виграють суд в 2016 році, бо відповідно до рішення суду це брутальне порушення Конституції. Накидувати українським науковцям будь-яку чужу мову та ще й за неї доплачувати. Колись, в часи Єкатерини II, доплачували за московський язик. Тепер доплачують наші недоучі, які очолюють Міністерство освіти і культури за знання англійської мови. Хоч рішення суду було абсолютно справедливе щодо української спільноти, наступний міністр освіти на прізвище Гриневич запропонувала ті самі позиції, що і Квіт. А саме, цитую, публікація у
наукометричних базах, так це називається Scopus і Web of Science, англійською мовою статей. І також сертифікат, що підтверджує рівень знання англійської мови. На рішення суду пані Гріневич було плювати. Ось так у нас працюють виконавчі служби. Цікаво, якщо би я, яка не виходить зі судових процесів з ворогами України, не виконала рішення суду, чи не покарала би мене за це виконавча служба? Рухаємося далі. Що ми маємо? Глобалізатори, а саме ті, що ратують за англійську мову коштом української, бо я за розвиток і української, і англійської, але я за пріоритет української, що вони нам пишуть у вищих навчальних закладах? Ділюся. Викладачеві вишу за статтю англійською мовою в його персональному рейтингові в базі Scopus або Web of Science нараховують 250 балів. А коли я у тих науково-метричних базах опублікую статтю своєю рідною мовою, українською, тою, яка врятувала українську державу, тою, яка заступила собою відсутність держави, тою, яка творить нас як націю, жодна інша мова нас як націю не творить і ніколи не творитиме. Так от, якщо я опублікую статтю там своєю мовою, то мені в моєму персональному рейтингові намалюють 150 балів, тобто на 100 балів менше. Публікацію у фахових виданнях державною мовою мені оцінять лише у 80 балів. Так, тоді, коли англійською мовою – 250 балів. Прекрасно. Далі, якщо я опублікую монографію своєю рідною українською мовою, то мені за це намалюють, знаєте, скільки балів? 40. Навчальний посібник, якщо я напишу, мені за це намалюють 30 балів. Натомість, коли я опублікую це англійською мовою, мені додадуть за це ще плюс 80. Ось такий комплекс малоросійства. Ось такий комплекс рабства, який просуває тепер наше Міністерство культури. Отже, нагадаю цьому племені, що ще не вийшло з совка, і совок з них, і не вийде ще довго, якщо ми, українці, не станемо агресивні в пресуванні свого україноцентричного пріоритету. Нагадую, що 26 травня 1983 року російським філологам почали доплачувати 15% за обрусєння края. Тепер, виявляється, за англіїзацію також доплачують. І ставлять нам, науковцям, умови публікувати статті англійською мовою для рейтингу. А рейтинг потрібен для того, щоб, коли прийде час нашого конкурсу, нас взяли на роботу. А якщо рейтинг у нас буде менший, нас на роботу не візьмуть. Ось так і почистять виші від україномовних викладачів. Прекрасно працює наше Міністерство культури, а підспівує йому Міністерство освіти. Далі, що ми ще бачимо, коли ми пишемо свої статті, то ми чомусь список літератури маємо перекладати англійською мовою або подавати його латинським шрифтом. Я вже не кажу про те, що ми обов'язково маємо писати анотацію англійською мовою розширену у вигляді резюме. І це ще не все. У статті 21, що звучить «Державна мова у сфері освіти», це плем'я Ботокуди, яке засідало в парламенті за часів Порошенка. А то, що засідає зараз, це, яке їхало, таке здибало. Що тодісні, що теперішні. І 7 стаття «Мова освіти» пише, що держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування. Нормальне формулювання? Нормальне. Насамперед, англійської мови в державних і комунальних закладах освіти.
Нешановні пане, з Міністерства культури, ось вам захист англійської мови в українському законодавстві. Далі. У закладах освіти, відповідно до освітньої програми, можуть викладатися одна або декілька дисциплін чи більше мовами, державною мовою, англійською мовою, іншими мовами Європейського Союзу. Де ви це побачите, ось цей дурний Вавилон, в законах німецьких, французьких, італійських і іспанських? Тому на них ніхто не йде війною, бо вони знають, хто вони. А наші ці, що при владі, не усвідомлюють, хто вони. Далі рухаємося. У статті 22 мовного закону «Державна мова у сфері науки». Наукові видання можна публікувати державною мовою і знову реверанс перед англійською, англійською мовою, мовою і мовами ЄС. Далі, себто в науці нам заводять, знаєте що, українську-англійську двомовність. Раніше була українсько-московська двомовність. Не всюди писали анотацію московським язиком. А подекуди ідіоти в наукових виданнях вимагають анотації українською, англійською і московською. То я вам нагадаю, шановні англізатори, чим ви відрізняєтеся від тих істот, які в 1976 році видали наказ про обов'язковість писати дисертації винятково московською мовою. Що ж тепер кажете ви в законі про мову? Ви тепер в законі про мову написали, що дисертації можна захищати українською мовою або англійською. Отже, це все одно, що сказати, що моя країна – Україна або щось інше. Це означає, що назвати двох матерів. Це моя мама або ця моя мама. Це мій тато або це мій тато. Таких людей треба вести до психіатра з задавненою хворобою роздвоєння психіки. Натомість, що було в моєму законі, мовному, який я зареєструвала ще в січні 2012 року, 14-го. 13-го. В моєму законі було написано «Захист дисертацій», «Текст дисертацій», а це науковий апарат мислення нації, має бути тільки, чуєте, тільки державною мовою. Але цей текст дисертацій можна перекладати, як і не хочете, мовами. А первісний текст – з будь-якої галузі знань має бути обов'язково державною мовою, тому що це науковий апарат мислення нації. Це наші винаходи, це наші українські відкриття, це наше базування на питомій термінології. Це продукування нових термінів з огляду на питомий словотвір і на питомі основи. А тоді перекладайте. Як хочете. Якщо ж наше стадо, а це стадо, хоч і інтелектуальне, отримає ось цей припис або-або, то стадо перейде на англійську, плюнувши на мову своїх святих батьків. Знехтувавши приписом нашого видатного фізика Івана Полюя, винахідника з винахідників і зовсім не ікс-проміння, а інших речей. Він казав, що якщо хочете збудувати національну державу, то збудуйте науку своєю мовою. Отже, у нас практично забирають науку своєю мовою. І теперішній законопроєкт про розширення функцій англійської мови в Україні також працюватиме на обмеження функцій якої мови? Звісно, що української. А тепер я їм ставлю запитання, всім трьом, яких ви бачили на світлині. Чи потрібно інтегруватися в світ, загубивши себе? Чи потрібно інтегруватися в світ, не піднявши статусу власної науки через власну мову всередині країни? Виходить,
що наша ціна інтегрування до Європейської унії – це втрата наших цінностей. Це, виходить, втрата позицій нашої мови. Так от, інтегруючись до Європейської унії, ми насправді маємо відкрити шляхи для нашої української мови на міжнародну арену. Натомість, що робить Міністерство культури? Через пропонований законопроєкт. Він забиває дошками ці шляхи до Європи, нашої мови. Так колись зробив Пьотр І. Коли він, як кажуть образно, пробив вікно в Європу для московитів, а забив це вікно до Європи для нас, українців, бо заборонив українську мову. Отже, сильні нації ідуть до спільноти з питомими власними цінностями. Сильні нації мають вивчення англійської мови за аксіоматичний чинник, а аксіоми не потребують приписів у законах, бо всі ці приписи в законах свідчать лише про те, що українська влада не доросла до сили української мови. Слава нації! Смерть ворогам! Будьмо уважні, коли йдемо на виборчі дільниці. Я розумію, що сьогодні наша найбільша перемога чиниться на полі битви. Але ми ніколи не переможемо і не здобудемо перемог на території, якщо не заберемо з наших голів залежності від когось. І не важить, яка це мова і яка це культура. Важить сам принцип залежності, який є в головах тих, які сьогодні значною мірою представляють нашу, так би мовити, культуру через інституцію, що називається Міністерство культури. Будьмо сильні у питомих цінностях. Слава нації!